Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну і очевидно, що після цього треба, мабуть, і гарної, як кажуть, повстанської пісні. Просимо Марію до гарної пісні. Заспіває, аби ми не забували, для чого ми тут зібралися. Аби не губився наш бойовий дух. Аби ми знали, що нам треба вистояти. Аби ми знали, що нам треба зберегти. Бо ми бережемо нашу надію. Бо ми бережемо наше майбутнє. Бо ми бережемо наших дітей. Ми бережемо один одного. І ми зберігаємо зараз Україну. Я прошу звукорежисерів наших музику включити. Ми вже голодні, кожен з нас розуміє, це казавши, нас не зупинити. Ночі ми вітри солоні, нам ніхто не заборонить жити. І не здаватися, не боятися. Боже, ж не вміти нам дати, ніякого на краю, так пристояти і надію веди. Боже, що Маєте ладно якусь прес-конференцію, піду, послухаю, що він там розповідає.